Північно-Атлантичний альянс засудив часткове введення в експлуатацію мосту, який з'єднує Росію з анексованим Кримом. На думку організації, це є ще одним порушенням суверенітету і територіальної цілісності України. В альянсі також кажуть, що цей міст обмежує рух суден в українські порти в Азовському морі. Це порушує навігаційні права у територіальних водах. Заява блоку співзвучна з подібним комюніке США та Європейського Союзу. 18 травня в Україні та світі згадують жертв депортації і геноциду кримсько-татарського народу. Сьогодні також день боротьби за права кримських татар. Саме 18 травня 1944 року почалося примусове виселення корінного населення Криму. До операції були залучені 32 тисячі співробітників НКВС. Людям давали на збори від декількох хвилин до півгодини, дозволяючи брати з собою особисті речі, домашнє начиння та інше, але тільки до 500 кілограмів на сім'ю. Однак насправді за відведений час здавалося зібрати лише 20-30 кілограмів речей і продуктів. Протягом двох днів кримських татар звозили машинами до залізничних станцій у Бахчисараї, Джанкої та Сімферополі, звідки ешелонами відправляли на схід. Усього за два дні було депортовано 180 тисяч 14 осіб. Ще 6 тисяч мобілізованих молодих чоловіків протягом квітня-травня відправили в Казахстан, і 5 тисяч кримських татар заслали в табори тресту Москву-Уголь. Крім того, майже 6 тисяч осіб заарештували за звинуваченням у співпраці з німцями. Вони потрапили в ГУЛАГ. Депортація тривала до кінця року. Після закінчення Другої світової війни кримчан, які демобілізувалися, висилали до таборів Сибіру та Уралу. До закінчення війни від голоду, хвороб і виснаження загинуло понад 30 тисяч кримських татар. Пізніше радянський режим позбавив Крим автономії і зробив з нього республіку, а протягом 1947-48 понад 80% кримської топоніміки замінили на стандартні радянські назви. Ця рукавичка називається «Проглов». Мюнхенська компанія розробила її, щоб полегшити життя працівникам супермаркетів і промислових підприємств. На ній закріплений сканер для зчитування матричних штрих-кодів. Розробники говорять, що пристрій дозволяє прискорити кожне зчитування на 4 секунди. Для багатьох це важливо, з огляду на те, що на великих складальних фабриках працівники користуються сканером до 1000 разів у день. Таку рукавичку, а також багато інших розробок представили на Cube – щорічній технологічній виставці в Берліні. Її завдання – налагодити співпрацю між стартапами і великими компаніями. Технологическая выставка Cube – это гид для корпораций, которые хотят найти технологических партнеров. Это также гид для стартапов, которые хотят найти корпорации и вести с ними бизнес. Несподіваною стала поява на виставці американського репера Ghostface Killah. Він прийшов, щоб презентувати свою власну криптовалюту, яку назвав Крім. Killah не уточнив, як вона буде відрізнятися від інших. А подібних, крім біткоїна, кілька сотень. Я знаю, что у этой валюты еще должны вырасти ноги. Она должна вырасти и научиться ходить. Компанія Blinko розробила систему, яка вміє розпізнавати настрій водія. Віртуальний помічник покликаний знизити ймовірність ДТП. Система должна понимать, как ведет себя водитель, понимать, как он взаимодействует с машиной, и она должна обеспечить безопасность. Например, если он расстроен, система должна его успокоить. Це ще одна компанія, яка працює з розпізнаванням зображень. LuxFlux розробила програмне забезпечення для гіперспектральних камер. Например, в сельском хозяйстве вы можете использовать эти камеры, чтобы понять, не больны ли растения, нет ли грибка, не нужны ли им вода или удобрения. А це винахід українця Антона Головаченка. Його бюджетний екзоскелет робить із пацієнта героя коміксів «Залізну людину».